Ірландське містечко Скеріс визнали найчистішим в Україні. Місто взяло екологію, чепурними вуличками та розваженим ритмом життя. Про те, як живеться містянам, знає Леся Красун. Ось так, майже як на Оскарі, оголошують найчистіше містечко Ірландії. Скеріс обійшов усіх конкурентів, а це понад 850 населених пунктів. Місцеві кажуть, що аби воно стало таким, знадобилися роки роботи. Це однозначно неймовірне відчуття, але знаєте, я думаю, що кожне місто докладало чималих зусиль, аби позмагатися за це звання. Щоб перемогти, потрібно працювати, працювати і ще раз працювати. Скеріс – містечко на 5 островах. Майже всі будинки, а їх трохи більше як 3000, розташовані вздовж двох головних вулиць. Мешкає там приблизно 9 тисяч людей. Попри крихітні розміри, містечко має давню історію. Перші згадки датовані другим сторіччям нашої ери. А ще там проходить традиційний фестиваль ірландської музики. У містечку немає заводів. Місцеві млини зачинилися у 1986 році. Тепер їх перетворили на атракціон для туристів. Там роблять борош на рівні стільки, аби напекти хліба для гостей міста. Скеріс боровся за звання найчистішого з 1959 року. Аби виграти, залучили усіх – і місцеве населення, і підприємців. Кожен стежив за своєю ділянкою та намагався її причепурити. Навіть міські пляжі виходили прибирати гуртом. Я така схвильована, але знаєте, Скеріс заслуговує цього звання. Усі ми працювали над його чистотою, не покладаючи рук. До слова, Скеріс – не тільки найчастіше містечко в Ірландії. Саме тут мріє провести свою старість кожен другий житель країни. Місто приваблює дідусів та бабусь м'яким кліматом та хорошою екологією. Леся Красун, новини на Першому.